І «Вишите життя моє» під такою назвою в Коломиї представили виставку заслужений майстер народної творчості та член Національної спілки художників України Євгенія Генек. Приурочили урочисте відкриття 85-річчю вишивальниці. Євгенія Генек – відома майстриня народного мистецтва Гуцульщини в Україні. Вона – автор понад тисячі інтер'єрних та ужиткових виробів, нагрудних прикрас і головних уборів. Кожне творіння пані Генек живе своїм окремим життям. Воно витончене і композиційно вишукане, як і саме життя мисткині. У мене всі краще роботи, бо кожна людина, якщо працює, то хоч не виходить так на висоті, але однак для неї вишивка чи ткацтво, що би то не було, вона здається найкращою. Хоч не виходить, бачиш такі якісь свої недоліки, але що зробиш, таке життя і так людина творчо працює над кожним твором. Вишивати Євгенія Генек почала у 5 років. Перша вчителька – це її мати. З того часу жінка займається вишиванням, ткацтвом і бісероплетінням не лише для власного задоволення, але й для людей. Її роботи розкидані по всьому світі, ними милуються, їх наслідують та цінують. Роботи знаходяться у Печерській лаврі, у Каневі, Торонто, у Палермо і в Парижі, в Німеччині, ну, в різних місцях знаходяться, але там постійно діючі. Міністерство культури, як вам сказати, ще музей під відкритим небом і багато інших, де знаходяться мої творці. Перша персональна виставка майстрині відбулась у 1977 році в Коломиї. Після того Євгенія Генек зажила активним творчим і виставковим життям. Зараз жінці 85 років. Саме з нагоди цього ювілею вона представила понад 300 своїх робіт у Національному музеї Гуцульщини і Покуття. Любуватись ними можна до початку квітня.